Good afternoon. Доброго дня, Володимире. Надзвичайно приємно, це великий привілей для мене перебувати тут разом з тобою на британській землі. І шлях Британії, України, він чітко вказаний, коли вже в нас є 10 тисяч воїнів, які тренуються тут в Британії, і ще більше будуть прибувати далі, і тисячі зараз вже навчаються, як керувати танками Challengers. І крім того, вони впевнені, що вже скоро зможуть проявити себе на полі воєнних полях в Україні. І вже зараз багато українців навчаються, як керувати і керувати і управляти різними зброєю НАТО. І це дійсно ваш візит, Володимире, сьогодні ще раз таки підкреслює наші тісні стосунки між нашими країнами, нашу дружбу. Ми завжди будемо залишатися з вами незмінно. І ми разом знаємо, і нам відомо, звичайно, український дух і бажання побороти тиранію. Саме тому ми постійно тренуємо і готуємо. Крім того, ми також пришвидшуємо поставку зброї і інших різних видів озброєння, щоб для того, щоб воно пошвидше прийшло в Україну в дні і тижні, а не через місяці. Зокрема, коли ми говоримо про танки Challenger, вони потрібні вже на наступний місяць для того, щоб захищати Україну. І я рада, що ми погодилися про те, щоб в наступні 6 місяців вже 10 тисяч ваших військових, чи це морська піхота, чи авіа, щоб вони зможуть тренуватися, щоб захищати свою країну. Ми тренуємо, але ми це все на короткий період, звичайно. Але довгостроково ми хочемо теж допомагати. Ми не хочемо, щоб знову Україна опинилася в ситуації, коли хтось може напасти на неї. Тому ми підписали декларацію, і вже скоро ми відмічатимемо рік цієї агресії нечуваної. І Росія побачить, що ця агресія тільки зміцнила нашу співпрацю, переконала нас, що ми маємо швидше просувати для того, щоб допомогти вам, Володимире. І також минулого тижня ви говорили і розповідали мені про те, що ви бачите, що єдність – це якраз таки і є важливою зброєю. І я хочу переконати вас в тому, що це те, що ми зараз і робимо. Thank you so much, Prime Minister, шановний присутній, шановний прем'єр-міністр, шановні журналісти, усі присутні, британці, наші військові. Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром фіналізуємо наші перемовини, важливі саме тут, на військовій базі, де тренуються українські воїни. Сьогодні ми почали день з оборонних питань в розмові з Ріші, з паном прем'єр-міністром, продовжили день оборонними питаннями. І, зокрема, я підкреслив одне з них у моєму зверненні до британського парламенту. І завершуємо день, знов-таки, оборонними питаннями. Ми маємо сильний оборонний пакет від Великої Британії. Ми погодили потужну кількість броньованої техніки, постачання далекобійної зброї. І домовились почати підготовку наших українських пілотів. Я вважаю, що це наш чіткий сигнал України і Великої Британії, що ми разом не лише йдемо, а ми пройдемо увесь цей складний шлях, але шлях до нашої спільної перемоги. Звичайно, я не можу зараз говорити про всі деталі саме того, про що ми говорили і чим посилюємо Україну, але можу сказати, що цей візит, він став дійсно результативний. Я дякую Ріші, дякую прем'єр-міністру Сунаку за розуміння наших потреб, за дуже, дуже влучні поради і за рішення, які дозволяють українським воїнам стати міцніше, ще міцніше. Дякую його величності, королю, за сьогоднішню нашу зустріч, за нашу розмову. Дякую всім членам парламенту Великої Британії, які сьогодні під час мого звернення абсолютно чітко дали зрозуміти, що Британія ніколи не зрадить своєму
сміливому духу. Я дякую кожному і кожному у Сполученому Королівстві, хто сьогодні був на вулицях, і ми все це бачили на вулицях Лондону з українськими прапорами, і хто приділив увагу цьому нашому візиту. Сьогодні дуже добре видно, ми стаємо з Британією справжніми потужними союзниками. Ми підписали з паном прем'єр-міністром декларацію єдності, документ, що фіксує принципи нашої взаємодії та взаємопідтримки, союзницької взаємодії та взаємопідтримки. Це новий рівень відносин. Ми констатуємо досягнутий рівень безпекової, санкційної, політичної, економічної співпраці. І визначили сьогодні, як будемо далі зміцнювати наші позиції наших держав. Обговорили взаємодію на міжнародних майданчиках. Я хочу окремо подякувати тобі, Ріше, особисто і усій Британії за готовність працювати разом з нами для повної реалізації української формули миру. І саме звідси я хочу сказати сьогодні усім нашим воїнам, кожному українському солдату, сержанту, офіцеру і генералу. Держава робить і зробить все, щоб у наших захисників на передовій був максимум можливостей, максимум, яким сьогодні володіють передові країни світу. Україна буде серед тих, хто володіє усім, що необхідно для захисту наших людей, нашої незалежності. Слава усім, хто воює за Україну. Дякую усім, хто так сильно допомагає Україні. А дякую ще раз тобі, пане прем'єр-міністре. Дякую Британії за всі ці 350 днів стійкості та єдності. Слава Україні! Пане президенте, спочатку до вас запитання. Звичайно, ви сьогодні звернулися за допомогою, за підтримкою, але ми хотіли би знати, як ви вважаєте, коли саме ось цей російський напад має статися, що саме вам потрібне, і що станеться, якщо ви не отримаєте те, що ви хочете отримати? І запитання до прем'єр-міністра, зокрема, коли до президента також питання стояло щодо винищувач. І прем'єр-міністр, чи скажіть, отримують винищувачі чи не отримують? Гарний початок, дякую, прекрасно. Отже, ви знаєте, ми чітко, по-моєму, казали, продемонстрували вже тривалий час, що стосується забезпечення військової допомоги. Немає чого, що ми не обговорюємо взагалі. І саме це те, що дозволить бути Володимиру з усім народом якраз таки переможними проти російської нації. І це якраз таки те, що ми провели минулого року, коли ми були одним із найбільших донорів, які в плані військової озброєння і коштів. І ми знову ж таки продовжуємося. Ми знову ж таки, що стосується серед країн сімірки та великої сімірки, ми першими, хто проявили свою підтримку в цьому. І я також під час нашої, ми багато в чому проявляємо, що ми постійно є провідниками і лідерами. Відповідно, що стосується винищувачів, то звичайно, так, ми постійно це говоримо, навіть сьогодні обговорювали і раніше. І саме тому ми сказали, що будемо готувати українських пілотів винищувачів, тому що перш ніж нам надати винищувачі, перший крок, це, звичайно, треба забезпечити ще пілотів, які є. І це вимагає час, і ми вже розпочали це робити. І, відповідно, як я вже зазначив, немає якихось питань, які ми не обговоримо. І це щось, чим ми дійсно пишаємося, і ми раді, що і президент вдячний нам за це. Дуже дякую вам за запитання. Що стосується техніки, яка нам техніка потрібна? Потрібно техніки дуже багато. Абсолютно різне, залежить від ситуації на полі бою, від напрямку, і не тільки що відбувається на лінії фронту, і те, що відбувається всередині наших держав. Ви знаєте, як ми боремося з іранськими дронами, ми боремося з ними сотнями, ми боремося з тисячами різних ракет, і балістичних тощо, включаючи, і вони б'ють ракетами
по нашій енергетичній мережі, по газовій мережі, вони б'ють по цивільним місцям, по маленьким містечкам, б'ють по школах, університетах, по освітній інфраструктурі, залякуючи людей, щоб підняти знов спробу і підняти хаос в державі, щоб люди побігли. Але українці нікуди не будуть бігти. І тому тут нам потрібні системи Air Defense. Ми вдячні всім партнерам, які запроваджують ці системи. Це також дуже сильно впливає на ситуацію на полі бою, тому що люди працюють, діти йдуть в школи, люди працюють, люди сплачують податки. Ці гроші даються на заробітні плати. Кому? Не тільки соціальні послуги, не тільки пенсії, не тільки вчителі і медики, військові. Заробітні плати військовим – це бюджет України. Ось і все. Тому треба захищати міста, захищати робочі місця для наших людей. Це раз. Друга ситуація, що потрібно зараз на полі бою? Які пріоритети? Ну, броньована техніка, всі ми прекрасно розуміємо, скільки у ворога броньованої техніки, тисячі радянського виробництва, а вже ж новітня техніка натівських стандартів або західних зразків, вона краща, але тим не менш, можна мати 10 танків, а проти 10 найкращих у світі танків, а проти тебе будуть тисячі танків радянського виробництва. Тобто у тебе тоді шансів немає. А ми не згодні на такий результат, бо у нас виходу немає, наша земля, і ми точно переможемо. Тому танки, броньована техніка, винищувачі, яким ми приділили сьогодні багато часу, і зроблено важливий перший крок, який ви почули від прем'єр-міністра, і також ми будемо зустрічатись і сьогодні, і завтра з лідерами Європи, з різними лідерами, і будемо піднімати саме це питання. Далекобійна зброя – пріоритет номер один. І тут я дуже щасливий, що нас Британія почула. Я дуже хотів би, щоб і інші держави нас почули. Це дає нам можливість відтиснити ворога, щоб навіть ті міста, які ми деокупували, щоб там було життя, щоб там люди могли просто жити. І тому, а що стосується, коли очікувати наступ, я вважаю, якщо чесно, ми живемо в стані війни. І говорити про те, чи думати, коли почнеться наступ, а чи він припинявся, просто він був іншої потужності тощо. Мені здається, що давайте зробимо так, щоб росіяни сиділи і думали, коли український наступ почнеться. І вони про це думали, і думали, що, як їм виходити з нашої території. Дякую. Дякую за ваш приїзд. Я б вас хотіла обійняти і подякувати, але не можна. Чому? Але ви не дідя війні, то війні. Не застрелять. Security. Understandable. Отже, запитання до прем'єр-міністра. Ви ж знаєте, що українські воїни вони щодня гинуть. Так ось це рішення щодо винищувачів. Хіба не забагато часу пішло на те, щоб прийняти таке рішення? Там? І крім того, які ще інші кроки щодо того, щоб очистити репутацію Лондона як місце, де постійно відмиваються російські гроші? Ви знаєте, я сподіваюся, що ви почули про те, що тільки що відповів Володимир, про їхні потреби, тобто це Air Defense системи, так, а також ракети далекої влучення. Та це те, про що ми постійно говорили, так, і саме тому ми вже тисячі надали таких систем і будемо й надалі надавати в наступні тижні. І ви знаєте також, що сказав також президент, одне з найважливішого того, що зараз це танки, також ракети далекого влучення. І ви знаєте,
ми дійсно обговорюємо ці питання, і що зрозуміло, що для того, щоб нам зробити якийсь прогрес, нам потрібно, щоб ось якраз відстань була. І що стосується захисту воїнів, то ми, звісно, ми розуміємо жахи того, що доводиться переживати вашій країні. І для мене привілей честь була також сьогодні зустрітися з воїнами. Сьогодні, як і раніше, я вже зустрічався з українцями, і їхня сміливість, вона надихає. Та ці молоді чоловіки, жінки, не тільки молоді, вони надихають, так? І вони йдуть не тільки з нашими бажаннями гарними, але йдуть з нашою зброєю і дійсною справжньою матеріальною підтримкою. Тому, ви знаєте, я хочу, щоб ви чітко знали, ми стоїмо разом і ми разом забезпечуємо їх безпеку та успіх. Дякую. Що стосується санкцій, ви, напевне, пам'ятаєте, що я був міністром фінансів, і навіть сьогодні президент вже згадував, що ми вже підготували найпотужніший за весь час війни пакет санкцій, і, відповідно, ми постійно шукаємо, як працювати в цьому напрямку. І знову ж таки, наша країна постійно є провідною в питанні санкцій. На самому початку війни якраз таки ми тиснули на те, що були санкції, і ми, щоб ці санкції були суворішими, так само, як ми зробили це сьогодні. Прем'єр-міністр, перше запитання до вас. Ви знаєте, дійсно виглядає, що Україна постійно просить більше, але отримують якось менше. Навіть вони просили інші артилерію і отримали менше, побільше танків, отримали менше, бо просили винищувачів, а ви тренуєте пілотів. Та ваш попередник, гарний друг президента України, він теж задається питанням, чому ви більше не відправити? Що заважає? Чому є ось ця різниця між побитом і забезпеченням? І також до президента. Та як скоро потрібно вам винищувачі, що би це означало для вашої країни, якщо ви їх не отримаєте? Так, дякую за запитання. Ви знаєте, знову ж таки, хочу підкреслити, що ми постійно є провідниками, провідною країною, яка забезпечує Україну. Чи це, знову ж таки, броньована техніка, чи це, ми говоримо про артилерію та артилерні установки, які ми, знову ж таки, наступного тижня вже будемо надсилати. І, знову ж таки, ми вперше коли-небудь в історії ми готуємо цих пілотів. Ви знаєте, напевно, вже давно треба було, насправді, я думаю, нам ми почали, повинні були почати якраз таки з цього тренування, тому що в нас вже є ця тривала історія навчання військових. І ми віримо, що ми далі можемо підтримувати ці стосунки в навчанні. Тому, напевно, що я намагаюся сказати, що ми залишалися постійно провідною країною в цьому і намагалися забезпечити якомога швидше. Challenger вже буквально ці танки на полі бою буквально за декілька тижнів будуть. Та ми якомога швидше намагаємося підготувати українських військових. Я впевнена, що президент також зазначить, що ми вже оці декілька тижнів, місяців, що я на цій посаді, ми постійно обговорюємо питання потреб і як ми можемо швидше відреагувати. Це те, що ми робили, і будемо і далі робити. Дуже дякую. Я вам скажу чесно, в цій історії війни, в ній, напевно, є кілька сторінок. І одна із сторінок була, і я про це говорив, і це правда для наших військових, і та велика кількість НЛОВів, які запровадила Британія на початку війни, вони дуже сильно допомогли, як і разом з джавелінами, скажу вам відверто. Потім була війна потужна, і народ став і брав в руки все те, що ми не отримали від когось, або неважливо, ми не жаліємось. Було те, що було, всі бачили, чим воювали, як воювали. Тим не менш, вдячні за все, що було.
і за те, що давали. А потім була інша сторінка цієї війни. А потім була у нас лють, тому що росіяни гвалтували людей, мародерствували, вбивали, і це було просто було жах, тому у людей була лють. Люди хотіли отримати будь-яку зброю, щоб їх просто нищити, нищити і нищити. І потім була інша сторінка, артилерія. Для нас вона потрібна була. Нам треба було відкрити 155 міліметр натівську артилерію. Ми почали працювати з цим. І нам дійсно тоді допомогли деяка зброя. Наприклад, якщо в Венлавах і всюди там допомогла Британія, то, скажу вам чесно, потім хаймерсами допомогли Сполучені Штати. А партнери, вони також відкрили нову сторінку, і ми завдяки цьому змогли отримати ініціативу. Люди наш не просто втопку, розумієте? Якщо Росія не жаліє своїх людей, вони їх кидають, скільки їх не вб'ють, їм все одно, ну, нам жалко. Ми не можемо живу людину проти там артилерії або далекобійної зброї просто кидати. Ми повинні підготувати. Та, і цей процес. І тому була нова сторінка. 155 міліметрів артилерія, хаймерси тощо. Сьогодні стагнація. Ви запитали мене, що буде, якщо не буде літаків або далекобійної, достатньої кількості далекобійної зброї, або зменшення кількості снарядів для артилерії і зменшення, або все виходить з строю. Ми розуміємо, це війна. І, або зменшення кількості систем артилерії 155-го калібра. Буде стагнація. Ось що буде. Вони будуть жити на нашій землі і будуть потрішки щось робити. А під словом «щось» це є ризик для всього світу. От під таким «щось» вони захопили атомну електростанцію. Там знаходиться 500 бойовиків. Вони живуть. 6 блоків, 6 гігават. Ось такі ризики можуть бути. Ось що значить, коли вони, ці терористи, знаходяться на твоїй території. Тому без цієї зброї, яку ми обговорюємо, яку ви говорите і якусь... Сьогодні ми говорили з Рішею, і Британія почне нам допомагати в цьому напрямку. І ми це вирішили. Без цього буде просто стагнація, яка ні до чого гарного точно не призведе. Good evening, Mr. Prime Minister. Доброго вечора, пане президенте. Я після прес-конференції до вас підійду. Буде нечесно, якщо я залишусь без обіймів. В мене до вас запитання. Ви вже підвели підсумки сьогоднішньої роботи, але мені цікаво ваші особисті враження. За цей минулий рік можна перерахувати на пальцях однієї руки, скільки днів ви провели поза межами України. Які враження бути в іншій країні, під мирним небом, де вам нічого не загрожує? Це другий виїзд спочатку повномасштабної війни. Ну, дивіться, я повинен був зробити дві важливі речі. Перше, це я повинен був бути вдячним від всього нашого народу, народу Британії, керівництву Британії і всім людям, які на цій землі допомагали, щоб ми не втратили ту землю, нашу землю, яка нам, вона рідна. І чому така активна Британія? Тобто тут не прості люди, вони так до нас відносяться. І я за це вдячний. Я вважаю, що не можна забувати все, що було всі ці місяці. І в будь-який момент ми могли втратити свою незалежність. І поруч з нами йшли, на жаль, не батальйони друзів або партнерів, але були потужні партнери. Британія – одна із лідерів. І тому наша вдячність, вона доречна, вона повинна бути... Будемо вважати, я не знаю, чи було її достатньо, я не знаю, але те, що ми можемо зробити, ми робимо, ми повинні це робити і не забувати, хто був з тобою з першого дня війни, бо війна і перемога, яку ми отримуємо обов'язково, вона ж не в один день приходить, да, це накопичило з перших днів. І наші військові, і наші партнери. Наш народ і ось ключові речі. Ключові речі, які посилювали нашу спроможність побороти ворога. Але війна ще не закінчилась.
І тому є друга причина. Важка артилерія. Важка артилерія – це, напевно, сьогодні, ну, те, що ми маємо, мій приїзд. Ну, ми повинні використовувати все, що ми можемо, приїхати і говорити відкрито з партнерами. І я президент воюючої держави, я повинен зробити все, щоб максимально партнери, на яких ми розраховуємо, надали нам потужності і посилили нас на полі бою. Інших причин, окрім вдячності і зброї, у мене немає. Хоча Лондон дуже красиве місто, але немає часу. Дякую, пане прем'єр-міністре. Знову ж таки, ви не раз сказали про те, що ви є передовою країни. Чи це в озброєнні, чи це навчання. Але хочеться знати особисто, як прем'єр-міністр, ви готові надіслати наш флот «Тайфун»? І також до вас, пане президенте. Ви знаєте, Борис Джонсон каже, що немає ніяких причин, чому би Британія не надсилала винищувачі. Які ж особисті вам причини вказують, чому не надсилають вам винищувачі? Ви знаєте, я думаю, що це не так насправді. Ми перша країна із семи, які надали бойові танки, перша країна, які від самого початку ми постійно надаємо зброю, і ми цим пошаємося, і це є і змістом нашої підтримки, і чи це минулого року, чи цього року. І знову ж таки, що стосується того, що ми надаємо, та я впевнена, що президент погодиться, це наша тісна співпраця між нашими командами щодо того, як забезпечити успіх України, чи це підтримка, чи навчання, чи в якихось інших сферах. Тому я не думаю, що ми якимось чином щось отримували насправді. Я знову ж таки вважаю, що ми знаходимося в авангарді в цьому. І це прекрасно, що президент використовує інші стратегії інтенсифікації підтримки. І знову ж таки, що стосується винищувачі, то я ще раз підкреслюю, немає питань, яких ми не обговорюємо. Ми готові все надати. Та, але спочатку мають бути пілоти готові керувати таким вишуканим озброєнням. Тому що зовсім, коли ми говоримо про зовсім нові винищувачі, для підготовки потрібно 3 роки. Звичайно, вже є в Україні пілоти винищувачів, але все одно їх потрібно навчити. Тобто, і ми це те, що ми обговорювали з паном президентом сьогодні, тому що дуже важливо, щоб було чітко зрозуміло всі ці важливі такі деталі безпеки, безпечних перельотів теж. І ми так само ми обговорюємо ці питання з нашими союзниками, тому що що стосується усіх літаків, ми також обговоримо це з нашими союзниками, і ми залучені до обговорення, тому що деякі частини надають наші союзники, і як вже пан президент зазначив, він після цього буде літіти в ЄС і вже там буде спілкуватися з лідерами країн ЄС. Але знову ж таки, постійно в цій війні ми пишаємося тим, що ми намагалися постійно бути провідними. І я дякую, що ви вдячні, пане президенте. Дякую. Я дуже вдячен. Принаймні, я бажання сьогодні від прем'єр-міністра надати нам літаки. Я його почув. Перший крок офіційно сказав пан прем'єр-міністр, що ми можемо почати навчання наших пілотів. Також аргумент, який зараз сказав річ, що не все залежить щодо постачання тайфунів в Україну, не все залежить від рішення тільки Великобританії. Я буду над цим працювати. Ми через такі сигнали змінили зараз дуже швидко багато речей. Ми дійсно інтенсивно працюємо у напрямку дипломатії. Я думаю, що ми за добу найближчу зможемо зустрітись з
пару десятками лідерів Європи і повернутися додому, що також дуже важливо. І ми це дуже швидко зараз будемо робити. І те, що зараз сказав Ріше, що на тайфунах, я, до речі, про це не знав, що 3 роки треба проходити підготовку, і ми будемо надсилати в Британію людей з досвідом 2.5 роки. Ми вам обіцяємо. Accelerate the last bit. Yeah. Thank you. And I think on that point there, another example of it is the conversation. І так, абсолютно, ви знаєте, і що стосується далекобійних ракет, то знову ж таки, це те, що ми обговорюємо також і з нашими партнерами, тому що важливо, щоб ці ракети якраз таки були в Україні на ось цій фазі війни. І сьогодні ми говорили про це. Окей, чудово, дякую. Всім дякую за запитання.